Зараз ми знаходимося у Погачівському ліцеї, який один із небагатьох має уже водовідведення, і наразі тут прокладається обмостка, що буде сприяти нормальній роботі закладу і не шкодити тим виконаним ремонтним роботам, які вже проводяться. Тому що це є такою болючою проблемою. Спочатку ми робимо відмостку, що є край необхідним для того, щоб не було руйнації нашого приміщення, а потім вже доводимо до водовідведення. Тому головними нашими завданнями є, щоб було і відмостка, і водовідведення. Тут обов'язково потрібна ця відмостка. Дуже гарний причілок реставрували. Я дякую відділу освіти за турботу Людмилі Григорівні, що допомогли нам облаштувати наш заклад, зробити візитку нашого закладу, зробити наш заклад більш естетичний. Всі їдуть, звертають увагу на наш заклад. От мені дуже приємно дякувати за такі гарні речі, які робляться для нашого закладу. Хочу щиро подякувати міському голові Ігорю Андрійовичу та депутатам за сприяння і те, що вони звернули увагу на наш гарний заклад. Тим паче, що це не перша нам допомога, кожного року звертають на наш заклад увагу. В тому році були замінені вікна, попередній рік була повністю школа, перекритий дах, зроблено водовідведення, тепер обмостка, дуже гарно все послідовно. Поставлена очистка системи води, в планах ремонт харчоблоку закладу, тому що з оптимізацією переходом в заклади освіти, в ліцеї і гімназії, ми розуміємо, що Ковачівський заклад, він має бути гімназією, яка буде вміщати сюди дітей із навколишніх сіл. А заклад, який хотілося б прийти, має бути повністю оснащений, оновлений і, звичайно, приведений до такої системи і стану, куди б хотілося дітям йти до школи, а батькам додати своїх сюди дітей. В цьому році також буде знову проведена заміна вікон, решти, які лишилися. Тендер на вікна у нас зараз проходить, тому сподіваємося, що все буде добре і до нового навчального року всі ремонтні роботи, які ведуться в закладі, будуть закінчені і зустрінуть наших діток веселими вікнами, веселими дверима і гарними доріжками. На ту сторону, тут в спальню виходили, їх замурували, заштукатурили. Тут ще просто треба кучар побілити, і буде вже готове все. Так. Заштукатурили у зв'язку з мірами безпеки? Так. Чарний газ потопав у приміщення для діток, це ж була небезпека. Що оновлювали у вас? Підвальне приміщення, там дробили другий вихід, тут підвальне приміщення. Обігрівачі виділили нам теж УФО. У нас там не опалюється, обігріваємо УФО. Близький захист зробили, водовідведення зробили, оце ринви, труби почіпляли. Електрику повністю поміняли, електропроводку все. Там у нас проблема з каналізацією. На група байдуже, а на кухні каналізацію треба нам ремонтувати, поновлювати повністю. Стара вийшла з ладу, ми своїми силами пробували, не можемо самі зробити, то
то нам потрібна каналізація. Після спілкування з Ігорем Андрійовичем сьогодні на сьогоднішній нараді я озвучила проблему вашої каналізації, зв'язалася із Василем Яковичем, який є підрядником і виконує ремонтні роботи. Він завтра має виїхати на обстеження даного питання і будемо вирішувати вашу проблему, тому що дитячий садочок без каналізації, без належних умов працювати не може. Тим більше сюди в цей заклад довозяться дітки із Шуляк, із Кривчунки, із Житник і дітки, які проживають у Пугачівці. Тому за ініціативи міського голови, депутатського корпусу всі роботи будуть виконуватися, але я хочу ще раз наголосити, що всі роботи мають виконуватись планово і подаватися, звичайно, планово, почергово, щоб це не було спонтанно виконали цілий ряд робіт, а потім, ой, у нас ще немає, такого бути не може, тому, будь ласка, продумувати потрібно план розвитку закладу, стратегію розвитку і рухатися в цьому напрямку.